Я ехал в дождь и самой гадкой дорогой. Мне надоело серое, почти зеленое северное небо, так же, как и те однообразно печальные сосны и ели, которые гнались за мною по пятам от Петербурга до Москвы. Верите ли, что теперь один вид проезжающего экипажа производит во мне дурноту? Гоголю було лише 23 роки, але він уже знав, що таке слава після виходу вечорів на хуторі біля Диканьки. Його приймали у літературних салонах із захопленням. Народні слова із його оповідань повторювали у вишуканих товариствах. Однак сам Гоголь відчував неспокій. Його дратувало вічно похмуре небо Петербурга, дощова погода і погані дороги. Звісно, річ була не у поганій погоді і розмитих від дощу шляхах. Гоголя хвилював власний внутрішній стан. Після виходу вечорів на хуторі біля Диканьки він уже не міг не писати. Але куди рухатися далі? Що писати? Як писати? Ці питання мучили Гоголя в той період. Це був важкий час пошуків самого себе. Вы спрашиваете об вечерах диканьских. Черт с ними. Я не издаю их вторым изданием. И хотя денежные приобретения были бы не лишни для меня, но писать для этого, прибавлять сказки не могу. Никак не имею таланта заняться спекулятивными оборотами. Я даже забыл, что я творец этих вечеров. Да обретутся они неизвестности, покамест что-нибудь увесистое, великое, художническое не изыдет из меня. Но я стою в бездействии, в неподвижности. Мелкого не хочется, великое не выдумывается. Одним словом, умственный запор. Сколько я поначинал, сколько пережег, сколько бросил. Ах, понимаешь ли ты ужасное чувство быть недовольным собою? Розрадою були зустрічі з приятелями по Ніжинському ліцею і з новими петербурзькими друзями. Із відомим на ту пору актором Михайлом Щепкіним Гоголь любив обговорювати секрети малоросійської кухні та вина. На обідах Гоголь сам готував вареники і галушки. Утім, усі ці дружні розваги не рятували Гоголя від душевного неспокою. Порятунок прийшов до нього від його доброго творчого генія, до якого він неодноразово звертався у своїх молитвах, та від його рідної України. Если бы вы знали, какие со мной происходили перевороты, как сильно растерзано все внутри меня. Боже, сколько я пережег, сколько перестрадал. Но теперь я надеюсь, что все успокоится. Я буду снова деятельный, движущийся. Теперь я принялся за историю нашей единственной, бедной Украины. Ничто так не успокаивает, как история. А песни – моя радость. В Киев, в древний прекрасный Киев. Там или вокруг него деялись дела страны нашей. Я работаю. Я всеми силами стараюсь. Там можно обновиться силами. Великая торжественная минута. У ног моих шумит все прошедшее. Надо мною сквозь туман светлеет неразгаданное будущее. Молю тебя, жизнь души моей, мой гений, о, не скрывайся от меня. Пободрствуй надо мною в эту минуту и не отходи от меня весь этот так заманчиво наступающий для меня год.
какое же будешь ты, мое будущее? Блистательное ли, широкое ли? Кипишь ли великими для меня подвигами или... О, будь блистательна, будь деятельна, все предано труду и спокойствию. Поїздки Гоголя в Україну, в Київ, у Василівку оживили душу митця. Разом із Максимовичем він любив ходити по Печерську, підніматися до дзвіниць собору, сидіти біля церкви Андрія Первозваного і дивитися вниз на Поділ. З України Гоголь привіз нові пісні, легенди, малоросійські історії. 1835 року була видана нова збірка «Миргород». До неї увійшли повість Тарас Бульба, повість про те, як посварилися Іван Іванович з Іваном Нікіфоровичем, Вій і старосвітські поміщики. Чудный город Миргород. Каких в нем нет строений. И под соломенную, и под очеретяную, даже под деревянную крышею. Направо улица, налево улица. Везде прекрасный плетень. Плетень всегда убран предметами, которые делают его еще более живописным. Или напяленную плахтою, или сорочкою, или шароварами. В Миргороде нет ни воровства, ни мошенничества, и потому каждый вешает, что ему вздумается. Если будете подходить к площади, то верно на время остановитесь полюбоваться ее видом. На ней находится лужа. Удивительная лужа. Единственная, какую только вам удавалось когда-либо видеть. Она занимает почти всю площадь. Прекрасная лужа. Домы и домики, которые издали можно принять за копны сена, обступившие вокруг, дивятся красоте ее. Читач опиняється у провінційному містечку, в якому вже немає щастя, краси, радості. Що ж відбувається у суспільстві? Що заважає людині виявляти ті прекрасні якості, які, на думку Гоголя, притаманні їй від народження? Чому життя не дає людині змістовного існування? Над цими питаннями замислювався письменник, змальовуючи нудне і нице життя миргородських обивателів, таких як Іван Іванович та Іван Нікіфорович, котрі посварилися через гусака. Повість про те, як посварилися Іван Іванович та Іван Нікіфорович, завершується сумним висновком автора. Скучно жить на этом свете, господа. Замість сміху тут вчувається глибока тривога за все людство і за кожну окрему людину. Збірка «Миргород» – це не тільки гіркий докір людству. Це ще й надія на те, що народ, який мав колись славну історію і славних героїв, зможе воскреснути від сну бездуховності і відродитися до нового життя. Повість Тарас Бульба стала своєрідним нагадуванням сучасникам про те, що можна жити інакше, на основі вільного і духовного єднання, як це було за часів Запорізької Січі. Я угощаю вас, паны-братья, не в честь того, что вы сделали меня своим атаманом, коль невелика подобная честь. Пред нами дела великого поту, великой казацкой доблести. Так выпьем, товарищи, разом выпьем за святую православную церковь, за святую веру, за Сич и всех христиан, которые живут на свете. Хочется мне сказать, панове, что такое есть наше товарищество. Вы слышали от отцов и дедов
в какой части была у всех земля наша. Все взяли бусурманы, все пропало. Остались только мы, сирые. Да как вдовица после крепкого мужа, сирая так же, как и мы, земля наша. Вот в какое время мы подали руку на братство. Вот на чем стоит наше товарищество. Нету святее нашего товарищества. Отец любит свое дитя, мать любит свое дитя, дитя любит отца и мать, но это не то, товарищи. Любит и зверь свое дитя. Но породниться родством по душе, а не по крови, может только русский человек. Нет, так любить, как русский человек, любить не то чтобы душой или чем-нибудь другим, а всем, чем дал Бог. Нет, так любить никто не может. Геній Гоголя постав на українському ґрунті. І де б він не був, Гоголь ніколи не переривав духовних зв'язків зі своєю батьківщиною. Україна була для нього не лише місцем, де він народився, а й утіленням вільного і природного життя. З української культури в російську і ширше у світову літературу Гоголь приніс особливу задушевність, чутливість, поетичне бачення світу. Безумовно, великим щастям було для Гоголя те, що доля звела його з такими людьми, як Жуковський, Плітньов, Пушкін. Без Пушкіна та його друзів творче зростання Гоголя було б не таким стрімким. Але вже Пушкін і його оточення прекрасно розуміли, що без України не було б і Гоголя. Вони підтримали його залюбленість в Україну і зрозуміли, що в цьому його сила. Скажу вам одно слово насчет того, какая у меня душа. Знаю только то, что никак бы не дал преимущества ни малороссиянину перед русским, ни русскому перед малороссиянином. Обе природы слишком щедро одарены Богом, и как нарочно каждая из них порознь заключает в себе то, чего нет в другой. Явный знак, что они должны пополнить одна другую. Нові повісті Гоголя із захопленням зустріли Пушкін, Білінський, Анненков та інші. Білінський навіть стверджував, що Гоголь відкрив новий етап російської літератури, хоча авторові було лише 26 років. Молодь ходила дивитися на нього у патріотичний інститут, де він читав лекції. Однак широка публіка не сприйняла нового Гоголя. Повість про те, як посварилися Іван Іванович з Іваном Нікіфоровичем, називали фарсом, брудною історією. Реакційна критика оголосила Гоголя автором карикатур і брудних картин. І знову Гоголю довелося думати, куди ж рухатися далі – за славою чи зображувати справжнє життя. Любезный друг маменька, вы, говоря о моих сочинениях, называете меня гением. Как бы то ни было, но это очень странно. Меня, доброго, простого человека, может быть, не совсем глупого, имеющего здравый смысл, называть гением. Я вас прошу, маменька, не называйте меня никогда таким образом, а тем более в разговоре с кем-нибудь. Не изъявляйте никакого мнения о моих сочинениях и не распространяйтесь о моих качествах. Найкраще Гоголю працювалося вдома, у рідній Василівці, куди він не раз приїжджав на початку 1830-х років.
свої приїзди Гоголь не уникав господарчих проблем. Марію Іванівну постійно обманювали і обкрадали приказчики. Мати Гоголя мала багато боргів, і маєток був закладений під заставу на 26 років. Коли Гоголь приїжджав додому, він дбав про те, як облаштувати життя своїх рідних. Він власноруч склав план перебудови будинку, сам розчищав доріжки, висаджував дерева. Увесь будинок він розмалював чудовими орнаментами, придумав вітражі. Гоголь дбав про все. Він навіть робив замовлення на пошиття суконь для матері і сестер, допомагав їм збирати цілющі трави і корінці. Хто знає, коли Гоголю вперше прийшла думка назвати свою нову збірку «Арабески», що вийшла 1835 року. Можливо, це сталося в той момент, коли Микола Васильович розмальовував візерунками свій будинок у Василівці або разом із сестрами вишивав гобелени. Арабески – це живописний або скульптурний орнамент у вигляді ліній, що перетинаються між собою, геометричних фігур, рослин арабського та інших стилів. У Гоголя це слово використовується у переносному значенні, як поєднання текстів, різних за змістом і стилем. В арабесках були зібрані статті на різні теми. Сюди ж було вміщені 3 повісті – «Невський проспект», «Портрет», «Записки божевільного». Кілька років по тому Гоголь написав іще 2 повісті – «Ніс» і «Шинель», що утворили єдиний цикл, який стали називати петербурзькими повістями. Нет ничего лучше Невского проспекта, по крайней мере в Петербурге. Для него он составляет все. Чем не блестит эта улица, красавица нашей столицы? Я знаю, что ни один из бледных и чиновных ее жителей не променяет на все блага Невского проспекта. А дамы? О, дамам еще более приятен Невский проспект. Да и кому он неприятен? Никакой адрес-календарь и справочное место не доставят такого верного известия, как Невский проспект. Всемогущий Невский проспект. Нет, вы еще не любите отчизну. Вы умеете только печалиться да раздражаться слухами обо всем дурном, что в ней делается. Как же полюбить братьев? Как полюбить людей? Как полюбить Россию? Душа хочет любить одно прекрасное, а бедные люди так несовершенны. Прямой любви нет еще ни в ком. Нет ее и у вас. Нет, если вы действительно полюбите отчизну, то у вас пропадет та близорукая мысль, которая зародилась теперь у многих и даже у умных людей, то есть, будто в теперешнее время они уже ничего не могут сделать для земли своей, и будто они ей уже не нужны совсем. Напротив, тогда только во всей силе вы почувствуете, что любовь всемогуща и что с нею можно все сделать. Нет, если вы полюбите отчизну, вы будете рваться служить ей, не в губернаторы, но в капитан-исправники пойдете. Последнее место, какое не отыщется в ней, возьмете, предпочитая одну крупицу деятельности на нем всей вашей бездейственной и праздной жизни. Нет, вы еще не любите отчизны. А не полюбившие отчизны, не полюбить вам своих братьев. А не полюбивши своих братьев,
Не возгореться вам любовью к Богу, а не возгоревшись любовью к Богу, не спастись вам. Петербурзькі повісті вже не залишали ніяких сумнівів, яким шляхом пішов Гоголь. Це був шлях правди, якою б гіркою вона не була. Блискучий і розкішний Петербург постає у Гоголя страшною безоднею, глибин якої ніхто не бачив. У цій безодні гине все живе і талановите. У ній губляться мрії та надії, а із безодні піднімається і заполоняє вулиці морок і божевілля. У жахливому світі чин заміняє людину, ненормальне сприймається як нормальне, а неймовірна фантастика відступає перед суворою правдою життя. Одного разу в присутності Гоголя хтось розповів анекдот про бідного чиновника, котрий мав велику пристрасть до полювання. Багато років він збирав гроші на нову рушницю і нарешті накопичив 200 рублів. Купивши дорогу рушницю, він виїхав на полювання у Фінській затоці. Рушниця лежала на краю човна і раптом впала у воду. Усі спроби відшукати її були марними. Повернувшись додому, чиновник від горя захворів і невдовзі помер. Усі, хто чув цей анекдот, дуже сміялися. І тільки Гоголь не сміявся, а глибоко замислився. Анекдот став першим поштовхом до написання повісті «Шинель». Цей твір, хоча й називається «Шинель», зовсім не про шинель, а про те, що життя маленької людини порожнє, безрадісне і безнадійне, що вона позбавлена будь-якого права на людське існування, що їй нікуди йти і немає в кого просити захисту. Смерть для неї – глибоке полегшення, звільнення від страждань, тому що тільки після смерті вона може здобути бажаний спокій. Наконец, Акакий Акакевич испустил дух. Ни комнаты, ни вещей его не опечатывали, потому что, во-первых, не было наследников, а во-вторых, оставалось немного очень наследства, а именно пучок гусиных перьев, горсть белой казенной бумаги, 3 пары носков, 2-3 пуговицы, оторвавшиеся от панталон, и уже известный читателю капот. Кому все это досталось, Бог знает. Акакия Акакевича свезли и похоронили. И Петербург остался без Акакия Акакевича, как будто бы в нем его никогда и не было. Федір Достоєвський, який завжди буде селитися в Петербурзі у місцях, де жив Гоголь, потім скаже свою знамениту фразу «Всі ми вийшли із гоголівської шинелі», маючи на увазі, що гірка і пронизлива тема маленької людини стала найтрагічнішою темою російської літератури. Вона звучить і по сьогодні. А Башмачкін так і залишився великим шедевром і великою таємницею російської словесності. Про нього, напевно, відомо лише одне – він маленький, не добрий, не злий, не благородний, просто маленький. Але його треба пожаліти і полюбити, бо він брат твій, як навчає автор. У цьому було велике художнє відкриття Гоголя. Він говорив про любов не до позитивного героя. Позитивного любити завжди легко, а до людини
взагалі. Сделайте милость. Дайте какой-нибудь сюжет. Хоть какой-нибудь, смешной или не смешной, но русский чистый анекдот. Рука дрожит написать тем временем комедию. Если же сего не случится, то у меня пропадет даром время, и я не знаю, что делать тогда с моими обстоятельствами. Я, кроме скверного жалования университетского, 600 рублей, никаких не имею теперь мест. Мои ни арабески, ни Миргород не идут совершенно. Черт их знает, что это значит. Сделайте же милость. Дайте сюжет. Духом будет комедия из 5 актов. И клянусь, куда смешнее черта. Ради Бога, ум и желудок мой оба голодают. Пушкін розповів Гоголю про випадок, який трапився в містечку Устюжня Новгородської губернії. Один приїжджий чиновник видавав себе за високу особу з міністерства і у такий спосіб обібрав усіх місцевих жителів. Крім того, самого Пушкіна, котрий збирав в Оренбурзі матеріали для історії Пугачовського бунту, теж сприймали за ревізора. Отже, Олександр Сергійович подарував Гоголю вже готовий сюжет. Криспин, Свиньин приезжают на ярмарку. Его принимают за ревизора. Губернатор – честный дурак. Губернаторша с ним проказит. Криспин сватается за дочь. Гоголь із задоволенням узявся за розробку сюжету. Так була написана комедія «Ревізор». Обо мне много толковали, разбирая кое-какие мои стороны, но главного существа моего не определили. Его слышал один только Пушкин. Он мне говорил всегда, что еще ни у одного писателя не было этого дара выставлять так ярко пошлость жизни. Уметь очертить в такой силе пошлость пошлого человека, чтобы вся та мелочь, которая ускользает от глаз, мелькнула бы крупно в глаза всем. Вот мое главное свойство, одному мне принадлежащее, и которого точно нет у других писателей. Но достоинство это не развелось бы во мне в такой силе, если бы с ним не соединилось мое собственное душевное обстоятельство и моя собственная душевная история. Никто из читателей моих не знал того, что, смеясь над моими героями, он смеялся надо мной. У «Ревізорі» Гоголь зібрав у купу все нице, що було в Росії, і посміявся над усім. А головне, він показав, що відбувається з людиною в умовах пустопорожнього життя. А моральне середовище, як казав Гоголь, перетворює якусь фітюльку колеського реєстратора, а це був найнижчий чин у царській Росії, на високопосадовця, хабарника. Хлістаков, котрий не відзначався доброчесністю, стає ще гіршим. І якщо вже він ні в кого не викликав сумнівів, то які ж тоді справжні ревізори? І що ж це за країна, у якій такі люди піднімаються до небачених висот і вершать історію держави і народу? Вот смотрите, смотрите, весь мир, все христианство, все смотрите, как одурачен городничий. Дурака ему, дурака старому подлецу. Эх ты, толстоносый, сосульку, тряпку принял за важного человека. Вот он теперь по всей дороге
заливает колокольчиком, разнесет по всему свету историю. Мало того, что попадешь в посмешище, найдется щелкопер, бумага мрака в комедию тебя вставит. Вот что обидно. Чина, звание не пощадит. И все будут скалить зубы и бить в ладоши, в ладоши, в ладоши. Чего смеетесь? Над собой смеетесь. Эх, вы! Я бы всех этих бумагомрак, щелкоперы, либералы проклятые, чертово семя, узлом бы вас всех завязал, муку стер бы вас всех, да черту в подкладку, в шапку, туды ему, туды. До сих пор не могу прийти в себя. Вот подлинно, если Бог хочет наказать, так прежде лишит разума. Ну что было в этом вертопрахе, похожего на ревизора? Ничего не было. Ну вот на полмизинца не было похожего. А все ревизор, ревизор, ревизор. Кто первый выпустил, что он ревизор? Отвечайте! – 19 квітня 1836 року відбулася гучна прем'єра комедії «Ревізор» в Олександринському театрі в Петербурзі. Усі говорили про великий успіх вистави, відзначали прекрасну гру акторів. Але Гоголь був незадоволений. Він вважав, що головна роль зовсім не вдалася. Актор Дюр не зрозумів, хто такий Хлістаков. У його виконанні Хлістаков постав у вигляді звичайного брехуна, водевільного персонажа. Насправді, цей образ був набагато складнішим. Мне он казался ясным. Хлестаков вовсе не надувает. Он сам позабывает, что лжет. И уже сам почти верит тому, что говорит. И вот Хлестаков вышел детская, ничтожная роль. Это тяжело и ядовито-досадно. С самого начала представления я сидел в театре скучный. О восторге и приеме публики я не заботился. Одного только судьи из всех бывших в театре я боялся. И этот судья был я сам. Імператор Микола Павлович несподівано приїхав у театр. Був до завершення п'єси, весело сміявся, а потім сказав: «Ну і п'єска, всім досталось, а мені більше всіх». Цар велів дякувати акторам, і всі отримали того разу подарунки і премії. А Гоголь не вийшов навіть на сцену. Прийшовши додому, він жбурнув щойно надрукований примірник «Ревізора» і сказав: «Господи Боже, ну если бы один, два ругали, а то ведь все». Гоголя не обманули оплески царя, котрий навіть не міг правильно вимовити його прізвище і називав весь час Гоголем. Все против меня.
Чиновники, пожилые и почтенные, кричат, что для меня нет ничего святого, когда я дерзнул говорить о служащих людях. Полицейские против меня, купцы против меня, литераторы против меня. Бронят и ходят на пьесу. На 4-е представление нельзя достать билетов. Мочи нет. Делайте, что хотите с моей пьесой, но я не стану хлопотать о ней. Теперь я вижу, что значит быть комическим писателем. Малейший признак истины против тебя восстают, и не один человек, а целые сословия. Приехавший по именному повелению из Петербурга чиновник требует сейчас же вас к себе. Он остановился в гостинице. «Ревізор» не був заборонений. Гоголь продав його дирекції театрів за 2500 рублів. П'єсу почали ставити й у Москві. Але Гоголь уже почав збирати речі. Остаточне рішення виїхати за кордон було прийнято ним у червні 1836 року. Чому він їхав? Чи тікав він від юрби, чи від самого себе? Хто знає. Але йому потрібен був час, щоб осмислити, куди ж летить птиця трійка Росія і куди веде його дорога. Дорога нікому не потрібного у своїй країні пророка. Еду за границу. Там размыкаю ту тоску, которую наносят мне ежедневно мои соотечественники. Писатель современный, писатель комический, писатель нравов должен быть подальше от своей родины. Пророку нет славы в отчизне. Что против меня уже решительно восстали все сословия, я не смущаюсь этим, но как-то тягостно, грустно, когда видишь вокруг себя несправедливо восстановленных своих же соотечественников, которых от души любишь.